На ремонт цієї вулиці у Новограді місцеві водії чекали кілька років. Втім, радість автолюбителів була недовгою. Новий асфальт виявився горбатим та пористим. Нині підрядник зрізає проблемні ділянки та латає новий асфальт. Втім, у надійність такого ремонту водії не вірять. Якщо правильно виразитись, то він був горбатий. Були такі міста, що машина їде і вже кидає руль, тому що рівного асфальта тут не було. Ну і він, другий слой він ложився тоді, як ішов дощ. Це не робота, це сміхота. Це саме настояща сміхота. Я хочу вам показати, от клумби, да? Клумби, які центр міста, вони от поскидали асфальт. Ось теж поскидали асфальт, поскидали все. Оце така робота. Ой, мабуть, що технологія порушена. Я не спец в цьому питанні, але якщо порушена технологія, то вивод буде один. Така сама буде, розлізеться вона. Ремонт вулиці проводять у рамках програми «Велике будівництво». Вартість робіт складає 30 мільйонів гривень. У міській владі Новограда кажуть, жодного впливу на хід ремонту не мають, адже замовник – обласна адміністрація. Єдине, що можуть зробити, це описати недоліки та передати їх до Житомира. Представник підрядника фірми «Товбудстандарт ЛТД» із кореспондентами спілкуватись не захотів. Не на камеру сказав, що проблема виникла через збій у роботі асфальтоукладника. Але це виникло з тим, що з їхніх слів, що в асфальтоукладчику ця плита, пішов збій, підігрів плити. І тому пішла оця пористість. Що люки каналізаційні підняти не по рівню, і також після укладення другого шару асфальтобетону виявлено порисність асфальта і були стики. В обласній адміністрації кажуть, нині підрядник за власні кошти виправляє недоліки. Працівники зрізали проблемні ділянки і нині латають новий асфальт. Тут технічним наглядом тимчасово були призупинені роботи, вказані недоліки, зазначені, які саме, в які терміни необхідно їх усунути. Тому на сьогоднішній день ці недоліки усуваються. Після того, як вони будуть усунені, ще раз технічний нагляд обстежить. Тим більше буде взято лабораторію, відбір кернів, тому всі роботи будуть виконані. Але на сьогоднішній день там відфрезеровано близько 2000 квадратних метрів верхнього шару асфальтобетонного покриття, і ці всі недоліки будуть усунені за рахунок підрядної організації. Експерт у сфері транспорту Дмитро Ткачук каже, латання нового асфальту шматками – це не капітальний ремонт. Окрім того, великі питання викликає укладання латок в морози. Теоретично зараз можна проводити певні якби роботи, але це вже має бути асфальт зовсім іншого типу. Це вже має бути асфальт з пластифікаторами, з добавками. В чому я дуже сумніваюся, що хтось використовує такі якби види матеріалів, бо вони є як мінімум 20-30% дорожчі. Латані штани ніколи новими не будуть. Якби це, ще раз кажу, скоріш усування якби наслідки, такий компромісний узгоджений варіант, як вийти з тієї ситуації, в якій вже опинилися. Точно це не є оптимальним, задовільним підходом до виконання робіт.